Зараз до нашого ефіру доєднується Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, і ми говоритимемо про набір до штурмових бригад. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий день. Є така звістка, що набір до гвардії наступу можуть продовжити після 1 квітня. Якою нині є вже кількість охочих, що стоять у черзі? В цілому загальна кількість заявок, які подані за ці майже 2 місяці до усіх підрозділів МВС, вона трохи більше 35 тисяч. І більше 16 тисяч – це саме те, що стосується із них. Більше 16 тисяч – це те, що стосується саме наших підрозділів Національної гвардії України. Зараз в березні вже більш активно проводиться робота саме щодо того, щоб ці кандидати вже більше ставали до строю військової частини, тому що у лютому місяці велика робота була саме на опрацювання заявок. І якщо стосується взагалі по складу органів системи МВС бригад гвардії наступу, то більше 10% вже зараховані до військових частин. Наразі буде тривати також продовжуватися активна робота для того, щоб і всі решта кандидатів мали змогу пройти всі необхідні етапи відбору, сформувати їх особові справи і долучити. Тому що така велика кількість заявок, ми розуміємо те, що по суті кожна з них опрацьовується вручну, а не якимось машинним способом і потребує часу. Проте ми бачимо те, що кількість людей, які вже безпосередньо долучаються до військових частин, вона зараз зростає. А от ви сказали, що вручну всі заявки обробляються. Які критерії, які якості вже можете відзначити за тими 16 тисячами, які вже пройшли відбір? Звичайно, саме швидший шлях – це для людей, які відповідають за віком, за станом здоров'я, мають достатній рівень фізичної підготовки. Ну і, звичайно, багато кандидатів, які мають бойовий досвід. Проте це ні в якому разі не говорить про те, що це якась перевага. Це просто ці люди, звичайно, вони швидше можуть проходити. Ті представники відділів, органів комплектування, які бачать такі анкети, вони розуміють, що вони, ці кандидати, вони вже придатні хоча б за цими показниками. Ну і, звичайно, далі це етап співбесіди, психологічного тестування, який також важливий при цьому відборі. І от впродовж цієї теми, наприклад, у ЗСУ, наскільки от я бачила протягом 8 років на фронті, дуже важлива позиція – це була ротний, офіцер, комбат, від яких залежало, як будуть воювати підрозділ. Ви імплементуєте цих новобранців вже існуючі підрозділи, чи із офіцерами, які вже мають бойовий досвід, чи все ж таки це повністю з нуля сформовані підрозділи? Що стосується бригад Національної гвардії, то їх основою є військові частини, які були трохи менші в чисельності, і їх офіцери, і всі військовослужбовці, які на той момент там проходили службу, вони вже мають значний бойовий досвід, починаючи з 2014 року. Ну і, звичайно, досвід ведення бойових дій в умовах повномасштабного вторгнення. І це досить велика підтримка і мотивація навіть для новоприбулих добровольців. І друге, це те, що для проведення навчань ми залучаємо інструкторів, які в нас навчені, які також тривалий час готували підрозділи до ще коли вони виконували задачі в операції Об'єднаних сил, які також мають досвід участі в міжнародних навчаннях, які переймали досвід міжнародних інструкторів. Тобто вся ця робота саме для того і зроблена, для того, аби добровольці, які потрапили в лави наших частин, вони максимально швидко серед тих офіцерів, які мають бойовий досвід, і бійців, які мають бойовий досвід, і серед цих інструкторів максимально швидко і ефективно проходили ці навчання. Задача, наскільки я розумію, з назви – це штурм. Основна задача. Звичайно, ці підрозділи, вони передбачаються, що будуть виконувати задачі не лише оборонного характеру, а й, звичайно, наступальні задачі, спрямовані взагалі в рамках єдиного задуму – це звільнення наших територій. По яким напрямкам, це, звичайно, вже буде визначено в подальшому, після того, як ці підрозділи пройдуть відповідну підготовку і буде рішення на їх застосування.
Ми всі захоплюємося, і міжнародні експерти, і наші союзники, лідери країн, тим, як наші військовослужбовці швидко опановують натовську зброю. Чи йдуть такі підготовки теж у бригаді, штурмових бригадах? От наскільки теж швидко опановують нове озброєння? Ну, взагалі, слід сказати, що дійсно наші бійці опановують в тому числі і те озброєння, яке надходить в рамках міжнародної технічної допомоги, досить швидко. Багато зразків вже вони показали, що можуть ефективно використовувати і на полі бою. І зараз в деяких бригадах, зокрема артилерійські підрозділи, які розпочали навчання, вони також передбачаються, що будуть відпрацьовувати вправи, вогневі завдання, виконувати спочатку навчання на тому озброєнні, яке до цього було у бригадах, штатне озброєння. Ну і, звичайно, передбачається оснащення цих бригад озброєнням, яке надходить в рамках міжнародної технічної допомоги. І, звичайно, ми говоримо про те, що боєць, який навчений, який добре підготовлений індивідуально і який має сучасне озброєння, він може ефективно виконувати задачі, зокрема, задачі наступального характеру. Найбільш жорстка підготовка, вона зазвичай відбувається у підрозділах, де спецпризначенці служать. І в Нацгвардії теж є підрозділи спецпризначенців. Чи використовуєте ви їхній досвід для формування цих нових бригад? І чи все ж таки методика більш орієнтована на піхоту? В цілому треба розуміти, що якщо ми говоримо про досвід, то він змінюється, і кращі практики від нього обираються постійно, і все залежить від того, який підрозділ і в якому районі виконання задач, з якою задачею він буде застосований. І, звичайно, що підрозділи спеціального призначення Нацгвардії, вони з перших днів виконують задачі по тим точкам, де ведуться активні бойові дії. Їх, звичайно, є специфіка підготовки, але в цілому є те, чому вони також навчилися, який досвід вони здобули, починаючи від якихось дій, снайперських дій, від застосування безпілотних літальних апаратів, які також можна перенести в підрозділи, що формуються зараз в бригадах гвардії наступу. І, звичайно, це той сучасний досвід, який дає можливість бійцям і командирам ефективно використовувати ці підрозділи при виконанні задач на полі бою і водночас дає можливість зберегти життя бійцям, тому що, наприклад, та ж сама аеророзвідка, вона завчасно дає змогу виявити і противника, пересування противника і нанести удари заздалегідь по колонам техніки і таке інше. А пане Руслане, а чи буде створено резерв для підрозділів гвардії? Однією із задач, звичайно, є і формування резерву для усіх підрозділів, як і Збройних сил, так і Національної гвардії України, тому що ми розуміємо, що бойові дії тривають, і, звичайно, що країна має бути сильною в тих питаннях, які забезпечують її оборону. І, звичайно, те, що, враховуючи кількість заявок, які надходять до в рамках кампанії тієї ж гвардії наступу, якщо підрозділи будуть сформовані, то, звичайно, кандидати, які підходять за тими вимогами, які наведені до кандидатів, вони будуть формуватися, можуть резерви, або вони можуть проходити службу в інших підрозділах Національної гвардії, які також виконують задачі. Я вам дякую, що знайшли час і до нас доєдналися і за таку детальну розповідь. Це був Руслан Музичук, речник Національної гвардії України.